максимум задоволення та позитивних емоцій. Маленькому Михайлу для гарного відпочинку багато не потрібно, так само, як і для більшості відпочивальників на солених озорах у Солотвині Тячівського району. Просто купатися. Ну і як вони співають? Відпочивальники зі стажем виділяють користь від чорної лікувальної глини, якою обмащуються тут з голови до п'ят. Так само добре на організм впливає і сама солена вода в озері. Саме заради оздоровлення люди щороку долають тисячі кілометрів. Ми вже четвертий рік тут відпочиваємо. То нам дуже допомагає від того, що суглоби ламає кості, радикуліти, поліатрити. Оце все нам дуже допомагає. Ми так собі вже запланували, що кожен рік, коли в мене відпустка, ми стараємося їхати з чоловіком. Йому не дуже, йому того не треба, а мені це дуже допомагає. Коли я не їздила ще, я цілу зиму мучилася, все ламало кості. А відколи ми почали їздити, вже зима проходить легше. Чоловік пані Марії каже, що й сам відчув позитивний вплив на своє здоров'я, але в першу чергу на здоров'я своєї дружини. Не відую, бо лягає спати здоровою і встає здоровою. Тобто, а раніше було, що як лягала спати, то вночі я мусив ще й масажі якісь робити. Подружжя приїздить сюди на 6 днів. Кажуть, цього абсолютно вистачає для профілактики захворювань в холодні пори року. Кажуть, у воді довго не сидять, хвилин 15-20, а потім гріються на сонечку. У розпал сезону приїхала на відпочинок і пані Інна. Ну, у нас багато віддихають, односельчан тут не один рік. Я тут перший рік, дуже подобається. Чоловіка мама щороку їздить, відпочиває. Все гарно, супер, задоволені. Перший раз і ще не останній, напевно, буде. Для відпочиваючих на території Солених озер є всі зручності. З кожним роком туристів все більше, відповідно, з кожним роком все більше стає і турбас. Дуже багато років назад, років 15 назад почало все це строїтись і на даний час дуже багато баз. Навіть я не знаю, яка кількість. В основному приїжджають зі Львова, з Рівного, із Сум приїжджали із Вінниці, приїжджали з багатьох таких, з України багатьох приїжджають. Із Чехії були, приїжджали з-за кордону, із Словакії. Багато відпочиваючих тут із Закарпаття, зокрема Катерина, приїхала з дітками, аби тих оздоровити. В принципі, знайшли інформацію в інтернеті. Приїхали, очікували, що не буде так, але вийшлося ліпше, ніж ми ожидали. Приїхали заради дітей, бо треба їх оздоровити перед школою. Хворенькі постійно хворіють, а тут на море дорого, а тут дешевше. Ми відпочиваємо сьогодні вже третій день. Нам дуже полюбилося, ми теж побачили оголошення в інтернеті. Нас полюбилася нам ціна. Приїхали, полюбилися номера, тут є кухня, є душ, всі умови хороші. Незважаючи на те, що ще нещодавно води у озерах ставало все менше, наразі вона знову прибуває. А отже, купатися туристам є де. Окрім того, на території Солених озер сьогодні чимало турбаз з власними басейнами та маленькими аквапарками. Відпочивати тут можна на будь-який смак та гаманець.